Доброго дня, мене звати Сергій, компанія «Електромотор». Зараз хочу представити вашій увазі невеличкий огляд металошукача від компанії «Трекер» моделі GC-1002 або 1002, якому зручніше. Ось, власне, він розташований перед нами. Усі металошукачі їхньої компанії поставляються ось в таких специфічних для них картонних коробках. Ну, але зараз, власне, це саме менше, мабуть, нас цікавить. Обов'язково присутня інструкція по експлуатації, і обов'язково звертайте увагу, чи в кінці повністю була заповнена гарантія. Якщо при виникненні запитань із сервісом не було у вас проблем. Ось, власне, наша модель. Що можна так коротко розказати про неї? Власне, я дуже багато бачив відгуків, невідгуків, люди писали, ну, це можна грубо його назвати дитячим металошикачем. Чому дитячим? Ну, мабуть, що максимальна глибина, на якій він знайде 25 центів, чомусь саме на центи зсилається виробник, це лише 8 сантиметрів. Ну, тобто, для серйозного копу, як це називають люди, що працюють з металошукачами, він не підійде, а для дитини, для забави, а саме те. Що можна сказати? Раніше він був трішки в іншому вигляді. Була повністю лята його... Катушка повністю була із пластику. Зараз вони її змінили. І штангу. Штанга була раніше, якщо металева, то зараз і з пластику. Сама штанга телескопічна. Її можна під зріст кожного користувача відповідно підігнати. Діаметр катушки 165 мм. Вона є влагостійкою. Навіть бачив відео, що користувач мив її в озері. Не знаю, власне, потрібно так, не потрібно робити, вирішуйте самі. Я думаю, що не варто. Питається від крони 9-вольтної. Ми вже її встановили. Ось тут вона. Ну, просте виконання. Ось ми його вимкнули. І давайте хоча б перевіримо, як в дійсності на... Немає в мене, правда, російських монет, є лише наші, але хоча б плюс-мінус буде зрозуміло, чи є в нас тих обіцяних 8 сантиметрів. Зараз маємо 5 копійок наших і... Ну, на районі 6 сантиметрів він почав працювати. Візьмемо тепер 50. Ну, приблизно 5 з половиною ми почули відгук. Візьмемо нашу нову гривню. 5 сантиметрів. І візьмемо ще наших 10 копійок. Ну. Також приблизно 5 з половиною. Ну, тобто ви можете самі зробити для себе висновки. Для серйозних пошуків скарбів цей металошукач не підійде вам. А за більш детальною інформацією, можливо, не все оголосили, звертайтесь в нашу компанію «Електромотор». Мене звати Сергій. Обов'язково пораджу, що варто, що не варто робити чи купувати. Ну і обов'язково надам ту ціну, яка, мабуть, буде найприємнішою для вас. Дякую за увагу.